Багато з нашої церкви ми були на третьому наставництві в Радомишлі. А ну, хто був на третьому наставництві, віддайте славу Богу, якщо ви були благословені. Приблизно 50 чоловік з нашої церкви було, це немало. От, і ще 100 чоловік було з інших церков нашого регіону. По-моєму, 19 церков десь участвувало у цьому семінарі. Було 150 лідерів, помічників, було дуже благословений час. Брат Саша також ділився на першому служінні дуже сильним словом, хто пам'ятає. І сьогодні благословений вже друг наш, Кучерук Олександр, він в нашій церкві, сьогодні нам буде служити словом. Давайте його привітаємо. Слава нашому Господу, брати та сестри! Знову радий бачити багатьох, оскільки ми буквально недавно бачились. Але оскільки ця ніч, так як ця ніч була такою неспокійною, бурхливою, правда? Ну, я з Богослава, то в нас, знаєте, все спокійно. Запрошую, якщо вам треба якось відпочити. От, у нас дуже гарно. І Бог милує якось наше місто. Протягом всієї війни дякую тільки Господу, що ми, наші діти, могли чути тільки, як щось пролітало повз нас. І тому ця ніч така неспокійна, от, ще раз нагадує нам про те, що життя, ну знаєте, даровано Богом нам. І те, що ми зустрілись знову, це багато коштує. Це величезна благодать Господня. Ми зібралися на цьому служінні. Тут можемо славити Бога, можемо переломити хліб разом і порадіти. Ну, це дорого коштує. За це дорого заплатив наш Господь Ісус Христос. Для мене честь стояти за цією кафедрою, ділитися словом. Звичайно, я люблю вашу церкву. Я люблю ваших служителів, вашого пастора, родину їхню. Я із такою, ну, у вас трава, здається, зеленіша. Я не знаю, існує біла чи яка там заздрість. Можливо, це слово геть не підходить. Однак мені приємно дивитися, наблюдати. І от ми вчора ж останній вечір був в Радомишлі, і ми сиділи позавчора за костром, співали пісні. Я дивлюся, скільки молоді. От, це в більшості з Василькова молодь. От, і це така традиція ваша, така сімейність, така близькість. Просто учимося у вас. І цій дружності. У вас дуже потужне молодіжне служіння. Я радуюсь, коли дивлюся на вас. І ми беремо приклад з вашої церкви, дуже багато в чому. Браті і сестри, коротко, буквально, давайте схилимо голови наші, попросимо Бога, щоб Він відкрив наше серце. Господь, ми просимо Тебе, адже зараз духовний хліб, він важливий, ми хочемо переломити його між собою і прийняти, щоб воно, це Слово Твоє, уздоровило нас від багатьох недугів і зціляло нас, і благословінням для нас було. Говори до нас, ми відкриті. І я дуже дякую тобі, Святий Дух, тобі слава по віки вічні. Амінь. Тема проповіді звучить так. Я більше не можу. Я більше не можу. Я думаю, що багато з нас так чи інакше, рано чи пізно говорили собі, можливо, навіть комусь, такі слова вдома, перед Богом, сам перед собою. Я так більше не можу. Я втомився. Я на грані. Я не знаю, що мені робити далі. Ось на цю тему ми поговоримо. Як встояти, коли тяжко? Як встояти, коли на тебе щось тисне, коли хоче тебе повалити? Можливо, ти служитель в церкві,
І непроста зараз ситуація в тебе в служінні. І теж задавав собі питання, це навіть не питання, а така відверта розмова з собою. Я більше не можу. Можливо, в тебе в сім'ї криза, і ти не знаєш, як далі буде в тебе з чоловіком чи з дружиною. Їх, можливо, сьогодні немає. Тут вони ще не спасені. Я так більше не можу, говорив ти собі. Як встояти? Як не зломитися? Навіть попри війну в країні. А ще краще, ми поговоримо про те, як перемогти. От попри всі обставини, попри те, що на тебе щось тисне, на роботі, в фінансах, можливо, ти так, знаєте, приходиш додому і кажеш, все, я так більше не можу. Я зірвусь, і, можливо, там уже дивишся в Америку, чи в Австралію, от, чи ще кудись, от, і кажеш, я тут більше не можу. Як перемогти? Адже Бог не хоче, щоб ми зломилися, Він не хоче, щоб ми впали. Навпаки, Бог щось робить для того, щоб ми не просто «а я не здамся», а перемогли. Бо ми віримо, коли молимося за Україну, в перемогу, правда чи ні? Ми ж віримо, ми ж не просто хочемо «Боже, коли це все закінчиться», ми хочемо «Господь, ми хочемо перемогти, щоб було щось нове, краще». Переоцінка якихось цінностей. Ми не просто встоїмо, ми переможемо. Давайте почнемо з Матфія, 11 розділ і 28 вірш. Тут написано, Ісус звертається до нас з вами. 11 Матфія, 28 вірш. Ну, Матфія, 11 розділ, 28 вірш. «Прийдіть до мене всі, втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. І знайдете спокій душам вашим». У вас так написано в Біблії чи ні? Ну, слава Богу, що ми з вами читаємо одинакову Біблію. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Брати та сестри, очевидно, що у кожного з нас є своє ярмо. Так не буває, що людина ні в що не впряглася. Кожен відчуває тиск на собі. От хотілося б, можливо, в юності, в молодості ми про так думали, що ось вийду заміж і стане легше. І заживу, нарешті збавлюся від цього ярма, яке батьки на мене тиснуть, наклали на мене ярмо якесь. Вийшла заміж і легко стало, парю, правда? Зовсім не так. Ярмо стало таке враження, що ще більше. А коли діти з'явилися, ти вже за дітей хвилюєшся, думаєш, от повиростають, розлетяться, роз'їдуться, буде легше. Діти виросли, і потім таке творять, таке чудять. Думаєш, коли були маленькими, були під контролем, а тут вже я не проконтролюю, і ярмо ще, можливо, навіть. Ми всі переживаємо тиск. Так чи інакше, на роботі, нам треба працювати, в служінні. Є якась відповідальність, яка постійно буде тиснути на нас. Тому Ісус, дивіться, як каже, «Прийдіть до мене всі, я ж вас знаю». Не буває таких людей, які, ну, навіть якщо нам здається, що він лежить, ні за що не переживає, то це означає, що людина вже зломилася. Вона впала в пляшку там, вона знайшла собі якесь заняття, от, на все наплювала і на всіх. Це означає, що людина вже зломилася під тиском. Але так не буде, що я ні за що не переживаю. Ви знаєте, у кожного є своє ярмо і свій тягар. Якщо ви не знали, то я поділюсь з вами такою новиною. Вчені в 19 столітті доказали, що на кожну людину тисне атмосферний стовп. Ну, це атмосфера, яка над нами. І от на один квадратний метр тисне 1,5 тонни. 1,5 тонни тягара, як мінімум, кожна людина на собі
тащить. Це навіть фізично. Ну, ми цього не відчуваємо, тому що іще плюс є зворотній тиск зсередини. Ну, от, і тому ми не відчуваємо. Бог так зробив, так утворив. Кожна людина буде переживати якесь ярмо. І питання не в тому, куди от цього дітися, сховатися. Я хочу позбутися від усього. Питання в тому, як це пережити. Як не просто не зломитися, а ще й перемагати в своєму житті. Ось як стоїть питання. І тому Ісус ділиться секретом. Він каже, знаєте, що зробіть? Ви прийдіть, каже, до мене, і давайте поміняємося. От уявіть собі, давайте поміняємося. Ви мені свої проблеми, а я вам, каже Господь, свої проблеми. І коли ми читаємо ці вірші, ми думаємо, о, Господь такий ніжний, такий лагідний, Він хоче забрати в нас наші проблеми, щоб ми навіть ні про що не задумувалися, ні про що не переживали, такий добрий Господь. А тут не про це. Тут про те, що Господь говорить, давай поміняємося. І ви собі уявляєте, про що, який виклик кидає Господь. Він каже, ти хочеш, щоб тобі було легше? Давай поміняємося, попробуй прожити моє життя, спробуй, там, наприклад, нагодувати з 5 хлібів 20 тисяч людей, голодних, злих, понести за них відповідальність, бо вони можуть не повернутися додому живими, попадати серед пустелі, помруть, і ти будеш ховати не одну людину. От за це попереживай. Та ні, тут не так написано, тут зовсім про інше. Тут же написано, що Господь хоче забрати. Ні, він каже, візьміть моє, а коли ви моє трішки понесете, вам своє? Буде дуже легким, ви зрозумієте, що я був самою щасливою людиною. Знаєте, як той анекдот про єврея? Купи козу, каже. У мене в сім'ї такий бардак, то купи козу. І купив козу, приходить до доктора, він говорить, я купив, ну і що? Та стало ще гірше. Ну так продай козу. Продав козу, ну що? О, таке життя. Так добре, так гарно стало. Тому що є, ну, з чим порівняти. Тут же так написано. Ісус говорить, а ви уявляєте, так, от візьміть моє ярмо на себе і от з такою думкою живіть, що вам буде 33 роки і вас схоплять і приб'ють до Христа. І це треба з цим жити. Це треба це нести. Коли до вас будуть бігти люди з усіх боків планети, от, і той сліпий, той хромий, і щось від вас просити, смикати вас серед натовпу, ви не знатимете, що таке індивідуальний простір, вам, можливо, тісно жити, то от давайте поміняйтеся зі мною, каже Господь. Але дивіться, що тут є відкриття. Тут є відкриття. Ісус сказав, що його ярмо любе і його ярмо благе. А чому так? Чому ярмо, яке навряд чи хто з нас здатен понести, Ісус називає благим і легким? Відповідь проста. Бо я лагідний та смирений серцем, каже Господь. Тобто, лагідне і покірне серце робить будь-який тягар легким і любим. І ще раз. Лагідне і покірне серце робить твій тягар. Ти зможеш перенести і вийти переможцем. І відповідь на це питання всередині, вона в серці, а не назовні. Нік Вуйчич, ви, можливо, читали такого, десь, можливо, бачили, чи відео дивилися його, такі семінари, які він проводить. Він надихає людей. Він надихає людей. Збирає маси людей, стадіонів і надихає. Слухайте, да в його ситуації, його історії життєві, він описує, як з нього сміялися діти, як він це переживав. Ну, його треба носити на руках. А він утішає, надихає ще й інших людей. І от я прочитав його ну, як слоган, його такий, як, ну, на чому він стоїть. Він каже, існують речі, які ми не можемо змінити. Ми не можемо вибирати батьків.
Ми не можемо вибирати країну, наприклад. Ми не можемо обирати деякі обставини. Вони прийдуть. Ми не можемо щось змінити. І він говорить про себе. Я не можу вибирати, які в мене буде які руки, який в мене буде зріст. Існують речі, які ми не можемо змінити або проконтролювати. Але, він каже, ми можемо і навіть повинні контролювати своє ставлення до цих речей. Ми точно можемо контролювати. Да, ми не можемо обирати сусіда зліва, справа нашої країни. Однак ми, кожен окремо, ми здатні контролювати своє ставлення до цього. До людей, до сусідів, до рідних, до близьких, до себе, зрештою, до свого зросту, до своєї ваги, коли стаєш на віси і здається, що життя закінчилось. Хоч бери, став на віси і хоч вішайся. Наприклад, для деяких це величезна проблема. Своє ставлення до свого життя. І так, як зробити свій тягар легким? Давайте поучимось у Ісуса Христа. Разом. Правда? Як мислив Ісус? Як Він реагував на обставини, на свій тягар? Книга Філіппійців, 2 розділ, з 5 вірша. Книга Філіппійців, 2 розділ, з 5 вірша. Плекайте в собі ті самі думки, що і у Христі. Як Христос думав, і ви, каже Біблія, думайте так. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його, дав йому ім'я, яке вище всякого імені на землі. Амінь. Дивіться, який поворот событий. Нічого собі. Христос себе понизив, а Бог дав йому ще й перемогу. Як мислив Христос? Як він думав? Якими категоріями? І так, ми учимося у Бога долати труднощі. Перше. Перший принцип Христа. Ісус знав, що Він Бог. Він знав, хто Він. Знаєте, існує такий принцип, він біблійний. Людина здатна віддати тільки те, що вона має. Якщо людина ображена по життю і не хоче прощати, вона буде ділитися тільки образами, вона буде ображати інших людей. Якщо людина зла, вона буде ділитися злом. Як би не намагалася розтягнути посмішку на своєму обличчі, це буде виглядати кумедно навіть. Кому апельсини, кому мандарини? З улибочкою? Треба, да, іноді треба, бо деякі м'язи, у деяких людей м'язи тут на посмішку, вони просто не спрацьовують. Ну, можливо, таке життя було. І треба ставати перед дзеркалом і тренувати ці м'язи. От. Іноді корисно, до речі. Однак, якщо там внутрішність поражена, зломлена, то людина таких людей і буде біля себе оточувати, таке буде в неї оточення. Вона так і буде, так цим і буде ділитися. Тому для того, щоб принизити себе, то треба щось мати, треба звідкись починати. І Бог, Він хоче підняти і зцілити нашу гідність. Браття і сестри,
Диявол прийшов украсти, знищити. І ми бачимо, війна – це не просто стрельнути людину і вбити її. Війна, вона настільки гнила і підступна, що задача, таке враження, не те, що враження, вона так побудована, щоб вбити і зломити людину, вбити націю, зломити, понизити, розтоптати, людяність розтоптати. Ось ця задача диявола, задача його зброї – розтоптати. Не просто викосити, щоб була пустеля, а розтоптати людський дух, загнобити, зробити з людей рабів. Щоб ти боявся навіть подивитися в небо. Одного разу я відвідав сестричку з церкви. Я прийшов, треба було, бо там якась ділова була зустріч у мене. І я прийшов до них в офіс. Офіс знаходиться в такому напівпідвалі чи підвалі під будинком культури. Відкриваються двері. Сестра з церкви там працює. Відкриваються двері. Працювала. Відкриваються двері. І перше, що там, дим такий, дим. Там прокурено. Мені треба було туди проникнути, то я вже набрав дихання. І проник. Я дивлюся, люди об них обтирає, начальство обтирає об них ноги. Матюк за матюком. Таке твориться. В процесі, це офіс, доріжка, гарні стіни, в процесі, на моїх очах розгортається бійка, люди б'ються, визивають поліцію. Я стою біля стіночки, щоб самому тому що якраз тут саме нападіння, сутичка. Тут вилітає директор з матюками, там, значить, всіх строє. Я потім зустрічаю цю сестричку, вона, чому не в сім'ї така проблема оце? Слухай, та не в сім'ї проблема, в голові твої проблема. Та якби мені запропонували, скільки тобі платять? Там висока зарплата. Та любі гроші, будь-які гроші, яка різниця? Там принижують людей. Моя гідність не дозволила б мені переступити поріг навіть вашої роботи, якби мені не потрібно було вирішити там своє питання. Тобто, а ти там працюєш, і тобі це нормально. Ти в цьому, це не завжди так. То мені вистачило просто там пару хвилин, щоб зрозуміти, що це природньо там все так. Послухайте, багато людей так працюють, так живуть, в таких умовах. Вони не розуміють, що Бог іскупив їх від гріха. Що вони стали дітьми Божими. Що ти можеш дати? Чим можеш поділитися? Ісус Христос в першу чергу для того, щоб не зломитися, щоб перемогти будь-який тиск, обставини, ти повинен знати, хто ти, чий ти, хто народив тебе, хто батько твій на небі. Ось що повинен знати ти в першу чергу. Я би хотів, щоб ми сповідали одне місце з Біблії, 1 Петра, 2 розділ. Я просто нагадаю, браття і сестри, тут сьогодні ми приймали нових людей в церкву, слава Богу, це діти Божі, в яких імена записані тепер вже в книзі життя. Маємо знати, що це значить для нас. Давайте разом прочитаємо 1 Петра, 2 розділ, 9 вірш. З 9 по 10. Ви, давайте про себе, там, де ви, будемо читати я. Я рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто мене покликав із темряви до дивного його світла. Я колись був не народ, тобто ніким, а тепер народ Божий. Я колись був непомилуваний, а тепер я помилуваний. Браття і сестри, давайте ми прославимо Бога. Ми ж помилувані, ми діти Божі.
закінчиться. Послухайте, все тимчасово закінчиться. І одного дня нас ангели Божі будуть зустрічати з почестями, з великими почестями. Яку б картинку не малював диявол тобі перед очима, ти ніхто і звати тебе ніяк. І, значить, обтирають об тебе ноги, там сусід щось об тебе сказав тобі, і ти вже повірив, да, такий сусід, ну, мабуть, прочитав мене на лобі, що я такий неудачник, що я такий нещасний. Ти – дитя Господнє. І ангели Божі, все небо рахується із твоїм іменем. Уявляєте, небо, духовний світ рахується з іменем твоїм. Пам'ятаєте, сини Скеви хотіли вигнати демонів там із якихось одержимих. Ти говорить, Павла, знаємо, чули, там десь читали про нього. Ісуса Христа знаємо. А ви хто такі? Бо вони ще не були дітьми Божими, а думали, що, так би мовити, зможуть впоратися із демоном. Ти роздягли їх, побили. От. Ну, ця історія описана, не буду вдаватись в подробиці. Твоє ім'я, коли ти покаявся і дав присягу, коли приймав святе водне хрещення, служити Богові, бути вірним Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя. Ангели Божі, все небо, там небожителі рахуються з твоїм ім'ям. Ось хто ти, іскуплений син і дочка Ісуса Христа. Амінь? Амінь. Перше, знай, хто ти, бо тільки Бог знає ціну тобі. Сьогодні на війні кажуть хлопці, життя нічого не коштує. Життя коштує стільки, скільки коштує куля. Куля – $1. Долар, куля – долар. Оце життя, ціна життя. Це неправда. Це обман. Диявол намагається знецінити життя до грама заліза. Це неправда. Знаєте що? По секрету тільки скажу. Один Бог знає тобі ціну. Вір тільки йому. Тільки він знає, скільки коштує твоє життя. Він заплатив повну ціну. Амінь. Амінь. Номер два. Написано, Ісус понизив себе до рівня раба. Став як людина. Так, звичайно. Коли в тебе тепер вже є вибір, ти знаєш, хто ти, у тебе є влада прощати. Уявляєте собі, у тебе є влада простити свого чоловіка, свою дитину чи свого батька, свого сусіда. Ти отримав право. У тебе є вибір. Коли Бог звільнив тебе від залежності, у тебе з'явився вибір, а раніше не було. І ось коли ти знаєш, хто ти, то Ісус Христос, написано, ось як Він думав, я, мене не треба принижувати. Ніхто не зможе мене принизити. Чому? Бо я знаю, я себе понизив до рівня слуги. Я поясню зараз, що це означає. Слухай, ніколи, якщо ти станеш слугою для людей, ти знаєш собі ціну, але ти став слугою, ти понизив себе до рівня, можливо, раба, але не до того раба, по якому, знаєте, там, якого загнобили. Бо раб не має права вибору. А коли ти сам понизив себе до рівня слуги, то ніхто тебе не зможе образити. Ніхто тебе не зможе загнобити. Ніхто. Ісус говорить, слухайте, якби не воля мого Отця, у нього скільки ангелів, у нього така армія, що ви би навіть не наблизилися до мене за кілометр. А так, я сам дозволив це зробити з собою. Якщо в тебе буде таке мислення, така позиція, то тебе ніхто не образить. Ніколи не чекай вдячності від людей. Ну, зробив, десь зробив. Чому? Як Біблія каже, я раб. Раб, нічого не вартуючий, зробив те, що повинен був зробити. Мойсей, слухайте, 3 мільйони людей, як їх нагодувати? Скільки ропоту, скільки звинувачень в його адресу. Да інфаркт схопить на другий день, я не знаю, мабуть, тут нема такої людини, яка могла би це
витримати. Єдиний секрет, ми читаємо в Біблії, Мойсей завжди говорив перед Богом, я раб твій, я твій раб, я твій раб, я буду тобі служити, Господь, це моє служіння. І якщо ти не будеш чекати від людей, що чекає раб чи слуга від, яку нагороду він чекає? Зробив те, що должен був зробити. Та й пішов, пам'ятаєте? Прийшов раб, послужив, там, зробив, а потім що? Сів за стіл і чекає. Ні, господар говорить, а там ще є робота, там ще є робота. І якщо ти сам прийшов до Христа і змирив себе перед ним, каже Христос, візьміть моє брім'я, понесете? Якщо не змирите, якщо не упокорите своє серце, ніколи не понесете таке ярмо. Корінь будь-якої образи, гордость, корінь будь-якої обіди, яку людина не може простити, гординя. Я розумію, що часто з нами вчинять несправедливо. Однак, якби наше серце було покірне, ти не можеш змінити обставину. Плюнула людина тобі в обличчя, вона зробила цей вибір, а у тебе є інший вибір. Якщо він у тебе є право простити. У тебе є власть, тільки якщо твоє серце покірне перед Богом. Амінь. Я пам'ятаю, коли тільки починалося служіння в Богославі, я, великий пастор, приїхав в Богослав. А потім, через якийсь період часу, мене запросила одна церква в Києві до себе проповідувати. Транспорту не було, якось складно було добиратися. І я приїхав, я послужив словом, там проповідував. І потім дивлюся, вони речі свої зібрали, мене по плечу похлопали, кажуть, бувай здоровий. А чай, а кава? Дома поп'єш. Дискомфортно якось, знаєте. Не уділили уваги. Не уділили уваги просто після служіння. Знаєте, а потім я подумав, я їхав додому, я подумав, слухайте, а я ж слуга. Я ж слуга. Я зробив тільки те, що повинен був зробити. Чому? На що мені ображатися? Скажіть, будь ласка. Бо я очікував щось. Я очікував, що ти будеш завжди худишкою. Худишкою такою, знаєте, все життя. Народиш 5 дітей і будеш худишкою. Як модель. Обставини змінилися. Хвороби прийшли. Ще що-небудь. І ти ображатися став чи стала. Уже не подобається. Но ти ж слуга. Ти ж взяв дружину, щоб служити їй. Чи щоб вона задовільняла твої потреби. Яка мотивація твоя? І якщо твоє серце буде покірливим, ти переможеш. Ти переможеш обставини. Ти збережеш сім'ю. Ти збережеш служіння. І я їхав додому. Було про що задуматися. І подумав, я слуга. Да, я слуга. Але у нас в церкві, я сказав, так ніколи не буде. Ми завжди будемо приймати гостей з почестями. Ми будемо пропонувати їм, завжди нагодуємо, там поспілкуємося з ними, уділимо увагу. Це був мій урок, бо я зрозумів, що таке це відчуття. Це прекрасно, браті і сестри. Стань в ролі слуги. Служи своїм сусідам. Служи своїм дітям, служи своєму чоловікові, служи, а не він мене не поважає, а вона мене не любить. Палка з двох кінців. Хтось повинен упокорити своє серце і стати на своє місце, зайняти свою позицію. Амінь. Амінь. Відносься до людей з розумінням. Нікого не критикуй, не суди людей. Ісус поставив себе на рівень людей. Він зрозумів, хто такі люди. Він зміг це зробити. Бути лагідним, лагідність означає, оце слово, лагідний. Це ж не то, що, лагідний, це той, хто,
такий ніжний, да? Ну, як синонім. Ні. Лагідність означає буквально стати в шкуру тієї людини, тобто зрозуміти людину. Ось що означає бути лагідним. Стати на її рівень. І Ісус, коли говорить, я став лагідним, то означає, що Він себе покорив і став таким, як ми. Зрозумів, що таке, коли болить. Зрозумів, що таке, коли нетерпець. Знає, що таке біль. Знає, що таке, коли тяжко. Бог знає всі ці проблеми. Бо Він пережив, взяв їх на себе. І коли, перш ніж осудити когось, не спіши. Бо якщо ти себе не упокориш, то тебе упокорить обставини, чи Бог тебе упокорить. Це зовсім інше. Не спіши судити. Бо яким судом судиш, так, і тебе посудять. Ти точно в таких обставинах опинишся, і тоді побачимо. Будеш плакати, будеш посміхатися, як тобі буде? Тоді ти зрозумієш, що таке бути лагідним. Ісус Христос помив ноги своїм учням. Пам'ятаєте, любов явив до кінця? Він упокорив себе. Там були Фома, там був Петро. Знаємо характери цих людей, да? А ще там був Іуда. Там ще він був. Ісус мив ноги всім учням. Замітьте, ноги, а не кісточки. Ну, деякі миють кості. Зрозуміло? От. Не мийте кості. А чого це я повинен уступати? А чого це я повинен? Знаєш, там, а він недостойний, вона така-сяка. От там така людина живе і так далі. Не мийте кості. Краще підпережіться рушником. Наберіть води, бажано не в рот, а в тазик. Бо можна набрати води в рот і мовчанку грати. Знаєте, як в сім'ях буває? І помий краще ноги. Даже якщо ти знаєш, що ця людина тебе зраджує. Уявляєте собі, як себе упокорив Христос, тому його ніхто не зміг зломити. Амінь. Амінь. І третє, останнє. Ісус, і так, перше, як думав Ісус? Він знав, хто він, знав ціну. Друге, він понизив себе до рівня раба. І третє, Ісус упокорив себе аж до смерті. Ісус упокорив себе аж до смерті. І тому Бог, далі Біблія каже, дав йому перемогу. А що означає аж до смерті? Послухайте, Ісус Христос знав волю Отця. Він прийшов на цю землю, щоб її виконати. Будь-яка людина, а нас мільярди на землі, на планеті, точно існує, народилася на цій землі не випадково. Випадкових людей немає. У Бога всі люди, навіть у кожної людини, тепер пораховано волосся на голові. Мені здається, люди не придумали таких цифр, скільки Бог знає. Ти не випадковий житель на цій планеті. Якщо ти знаєш, для чого живеш, ти переможеш. Ти вистоїш. Якщо в тебе є ціль і мета, заради чого ти живеш і заради чого помираєш? Послухайте, Біблія каже, пізнавайте Його волю. Його воля блага, Його воля прекрасна для нас. А іноді Його воля полягає через Голгофський хрест. Я думаю, не іноді, а завжди вона туди прокладається. Його воля прекрасна. І Ісус Христос прожив недовге життя, 33 роки, але помер, знав чому. Помер за волю Отця. І от у мене риторичне запитання. Риторичне, браті і сестри, щоб не образився ніхто. А за що помираєш сьогодні ти? Деякі люди готові повбивати за метр клапоть, бо сусід переліз на межу. Хтось до цих пір не зміг примиритися, простити і примиритися своїм отчимом, чи з матір'ю нерідною, чи носить образу там всередині. Він помирає.
Така людина помирає. За що? Бо він мені должен. Він позичив гроші і мені не віддав. Помирає. Я пам'ятаю, приїхав до Богослава, пройшло кілька років. Ми хотіли побудувати свій дім. Ну, як купили дім і хотіли зробити там ремонт. Батьки нам трішки допомогли. І ось, щоб увійти в той дім, треба було зробити хоча б елементарний ремонт. І прийшла одна людина і говорить, я не знав людей там. Ми познайомилися з першими ліпшими, мені всі здавалися гарними, добрими. І він допомагав мені будувати мій дім. І говорить, слухай, те, що потрапило в таку халепу, треба грошей. Я візьми та й віддай. Все, що було. $3000. Цього вистачило, щоб увійти нормально в дім. Дружина вагітна, ось має народити, і ми мали перейти в цей дім. Я кажу, позич мені. Ну, таку історію розказав, я чуть не заплакав. Ми витягуємо і віддаємо ці гроші. Він каже, я на цю суму все зроблю. От на цю суму, точно. Я позичив йому ці гроші. І знаєте, суть навіть не в грошах, там, долари. Суть в тому, це цинізм такий, дружина вагітна, ми не знаємо, де жити, зараз така ситуація. І він не віддає, і нічого не робить з ремонтом. Знаєте, я походив до нього, постукав попід двері, там з братями прийшов, думав, може не злякається там, чи що, не знаю. А потім Бог сказав мені серце, ти, якщо не відпустиш, ти не будеш тут пастором, ти не зможеш бути пастором, вибирай. $3000 чи служіння пастором? Вибирай. І я зрозумів, треба відпустити. Я не хочу помирати все життя за $3000. Ну, я не хочу. І тоді я відпустив. Я зразу ж відпустив. Потім ми пересікалися з ним, і навіть тут в Києві пересікалися. Я перевіряв своє серце. Я відпустив. Я за це не помираю. Я хочу помирати за волю Бога. Ось за що. І коли ти знаєш, за що помираєш, ти будеш жити. Бо хто віддасть душу свою за мене і за Євангеліє, збереже її. А хто втратить, а хто буде берегти, точніше, от майно, втратить його. Браті і сестри, не помирайте за копійки, не помирайте за обіди. Примиріться, простіть. Станьте слугами, поміняйте своє бачення на людей. Не помирайте, тому що ой, він мені наступив на мозоль, тепер я не знаю, як з цим жити. Не помирай від цього. Прийди і скажи, брат, я тебе люблю. Амінь, да благословить Господь. Все, і забув. От тоді тебе ніхто не зломить, бо таким був Ісус Христос. Це було давно, відвіз свою доньку в дитячий садочок, а потім розвертався на своєму автомобілі, і мене збила велика машина. Коли він наближався, цей кран краз, а я на Жигулику, я розвертався. І помітив його буквально вже перед собою. Таке величезне колесо мені запам'яталось. Воно їде просто на мене. Бо моя машина так поперед дороги, і він не зміг затормозити навіть. Він просто навіть у нього не було тормозного шляху, він так їхав. І я тільки глянув на це колесо, і так зжався, і все життя пройшло. Але я пам'ятаю точно, я сказав, я закричав, Боже, якби чуть-чуть отмотати назад, я ще не вспів, я ще не зробив, я ще так багато не зробив. Господи, якби чуть-чуть можна було зробити, я б оцю помилку, я б не розвернувся, бо я ще не готовий. Браті і сестри, життя коротке. Кожен день може змінити все наше життя. І так хочеться щось зробити для Господа. Скільки нам тут на цій землі? А вічне небо? Так хочеться щось для Господа зробити. Послухайте, у вас в наступну неділю, і як в всьому нашому об'єднанні, в християнському світі, ми будемо святкувати свято Святого Духа або Трійця. Я вірю, це особливий час, особливий день.
Давайте направимо. От давайте просто така, як практика буде у нас цей тиждень. Отака практика. Я хочу прожити цей тиждень. Попробую. От попробую. Що буде? Проживу цей тиждень для Господа. Я буду заходити в магазин і буду бачити потенційних людей, і тільки ради цього буду йти в магазин. Не на прилавках і на ціни звертати увагу, бо це, ну, знаєте, цього вистачає. А на людей. Хто стоїть в черзі? Як вони реагують на ціни, ці люди? Можливо, ви побачите серед вулиці людей, і Бог вас побудить, ваше серце. І послухайте, а може ця людина не прийме? Тебе не прийме. От не прийме твоє, до речі, таке запрошення не прийняти, це я не знаю, це треба бути вже. Ну, от, такі запрошення ви зробили, от, ну дійсно, як відкритка якась, не знаю. Ну, гарні, я маю на увазі, гарні, браті і сестри, гарні запрошення. Такі не викидаються в смітник. Слава Богу. І просто проснувся і подумай, Господь, яка воля моя, яка воля твоя. Хочу прожити цей тиждень. Прожити так, щоб хоча б декілька людей прийшло до церкви. Да, ви побачите чудеса. Бо Бог не залишається в стороні, коли люди каються. Ніколи Бог не залишається в стороні. І Бога не треба упрашувати. Боже, тепер сотвори чудо. Ми ж привели, сотвори чудо, Господи, щоб ми, так сказати, не спозорилися. Коли люди каються, коли приходять люди і спасаються, Бог ніколи не стоїть в стороні. Він торкається людей. І ви побачите великі чудеса. Тут буде молитва за зцілення, за здоров'я, за звільнення. Ви побачите біблійні чудеса. Біблійні чудеса. Тільки я прошу, давайте проживемо не для себе, не для себе, а для Господа. Господь, так гриміло вночі, а я живий, значить, є воля твоя. Я не хочу померти під колесами автомобіля, от просто жив і помер. Я хочу померти за твою волю. Ми все одно тут закінчиться наше життя. І я знаю точно, ми будемо щасливі одного дня, коли станемо перед Богом і скажемо, як апостол Павло сказав, я щасливий, я віру сохранив, течію зберіг. Господь мене благословив. Амінь. Амінь. Давайте піднімемось. У мене буквально кілька хвилин. Я хочу коротко помолитися, якщо ти вже кажеш собі, я більше не можу. Господи, допоможи мені. Я хочу за таких людей помолитися. Якщо ти стоїш в залі, просто руку твою підніми, будь ласка. В знак, Боже, я втомився. Мені дійсно важко, тяжко, тяжко. Але я прошу твоєї допомоги. Дякую, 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 дякую. Хай це буде така, як знак. Боже, я втомився, я щирий. І мені потрібна твоя допомога. Господь, я прошу за цих людей, які втомилися. Я не знаю їхню ситуацію, але ти точно бачиш і знаєш. І в тебе є твій тягар. Він легкий, він благий. І він заключається в тому, що ти показав нам свій характер. Боже, допоможи змінити своє серце, своє відношення до цих обставин. Допоможи, Господь, побачити твоїми очима свої проблеми. Допоможи, Господь, все, щоб змінилося. І одного дня ти прославиш цих людей. Ти, Господь, прославишся через них і піднімеш їх, Боже. Ти благословиш, і вони побачать плод душі своєї, з довольством будуть дивитися на це. Боже, благослови їх і підкріпи в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А ще я хочу помолитися за тих, хто вперше. На початку служіння ви піднімали свою руку. Якщо ви піднімали свою руку. І Бог торкнувся до вашого серця протягом служіння. Ви це відчули. Можливо, мир в серце прийшов. Спокій якийсь. А можливо, радість навіть. Це Бог до вас торкнувся. Я хочу запросити вас разом зі мною помолитися молитвою покаяння. Для цього, будь ласка, зробіть щось. От щось для цього треба зробити. Я запрошую вас зробити цей перший крок. Вийдіть, будь ласка, ось сюди наперед. Тут є місце. Я буду чекати рівно одну хвилинку. Ви є в залі, я знаю. Бог торкнувся вашого серця. Дякую. А давайте ми оплесками будемо вітати таких людей. Дякую. І ще є люди. Я знаю, Бог торкався вашого серця. Через хвалу, через пісні, через слово торкався. Я ще почекаю.
Послухайте, не соромтеся каятися перед Богом. Соромтеся гріха. От гріха треба соромитися. Матюкатися, люди не соромляться на вулиці, вибачте мене. У магазинах люди не соромляться виражати свої емоції, ображаючи один одного. А покаятись чомусь людям так страшно. Давайте ми ще привітаємо. Дякую вам. Дякую. Дякую. Я ще почекаю. Бо я знаю, що ще є людина. Можливо, ви вагалися і не перший раз на служіння приходите. Ну, не перший раз. Декілька раз приходили на служіння. А сьогодні якось по-особливому Бог вас торкнувся. Виходьте. От давайте ще привітаємо людей. Слава Богу. А можливо, таке теж трапляється, що ви являєтеся або були колись в церкві. Можливо, не в цій, в іншій церкві. І ви колись каялися, а потім сталося так, що відступили від Бога. Якийсь гріх прийшов у ваше життя. Ви відступили від Бога. А сьогодні почули, що Бог закликає вас до покаяння. Теж виходьте сюди наперед. Я дякую. Давайте ми ще раз ще привітаємо людей. Проходьте, проходьте сюди. Ми зараз помолимося. Проходьте. Там ще чоловічок підходить. Давайте ми привітаємо його. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. О, я дякую, Господи. Я дякую, Господи. Ми вже молимося. А під час молитви можна вже вибігати тоді. Якщо раптом ви згадали, що вас нема тут, а Бог торкнувся, вибігайте, значить, сюди до нас. Ви встигнете. І також я запрошую і всіх нас помолитися цією простою молитвою. Послухайте, дорогенькі. Повторіть за мною, будь ласка, ці слова. Це проста молитва. Боже, я тебе люблю, я каюсь. Але хай це будуть не просто слова на вітер, а із вашого серця, от десь із глибини. Боже, я каюсь, справді каюсь. Я втомився так жити. Я хочу відвернутися від минулого. Допоможи. Допоможи мені змінити своє життя. Я пробував, не вийшло. Але я тобі вірю. Допоможи мені. І моє життя зміниться. От приблизно така молитва. Давайте ми разом її повторимо. Дорогий Господь, я визнаю Тебе, Ісус Христос, моїм Господом і моїм Спасителем. Я прошу Тебе прямо зараз прости мене, бо я каюсь за всі свої гріхи. Я приймаю рішення відвернутися від минулого життя, від залежностей, проклять, гріхів. Я хочу мати чисте життя. І я дивлюсь на Тебе, Ісус Христос. Ти святий, Ти чистий, Ти праведний. Я прошу Тебе, увійди в моє серце, як мій Господь, як мій Спаситель. Я довіряю Тобі повністю все моє життя. Я вірую, що Ти мене простив. Ти мене очистив. Дав мені нове життя. І я дякую Тобі за прощення і за вічне життя в небесах. Амінь, амінь, амінь. Чуєте оплески? Це образ. А на небесах справді ангели Божі радіють. Да, не вибухають, слава Богу, салюти над нашими головами. Можливо, нема чогось феєричного, але в серці ви точно відчуваєте зараз спокій і мир. Це Господь прийшов. Він вас благословить. Браття, сестри, просто помолимося зараз короткою молитвою за цих людей, щоб Бог їх зберіг. Зберіг, дав сили пройти свою дорогу. Господь, просимо Тебе, благослови, будь ласка, допоможи їм іти Твоєю дорогою, Господь, цією, можливо, навіть непростий шлях, Господь, перед ними, але Ти укріпи. Дай, Господь, свободу від гріха, Боже, дай мудрості, благослови їхніх сім'ї, Боже, їхніх дітей, благослови, Господь, здоров'я благослови, в ім'я Ісуса Христа. Я дуже-дуже-дуже дякую Тобі, і нехай ім'я Твоє буде благословено по віки вічні. Амінь. Амінь. Ще раз вам оплески. Ми хочемо подарувати вам нові заповіти. Якщо ви вперше, познайомитися з вами. Нехай Господь рясно благословляє.